Вітаю! Сьогодні вівторок, 29 серпня. З вами я, Олексій Кучеренко, на вулиці Спека. Тому спробую через силу прокоментувати декілька останніх подій. Сезон скоро почнеться, ну, політичних. Я розумію, що тут на фоні баталій, на фоні подій, які відбуваються на фоні подій на фронті. Тут не до сезону, але хочемо ми чи не хочемо, політичні події будуть впливати і на ситуацію на фронті, і на ситуацію в тилу, і на ситуацію в енергетиці, і на майбутнє України. Тому просто декілька моментів. Перше, я написав заяву в НАБУ. Чому я це зробив? Тому я написав заяву в НАБУ стосовно факту, який було викрито журналістами в розслідуванні Бігус.Інфо, стосовно того, що протягом року на окупованій території немовби працювали чи не працювали якісь сонячні станції. Ніхто не знає, працювали чи не працювали, але наш енергоринок, наше державне підприємство «Гарантований покупець», це такий ключовий гравець державний на цьому енергоринку, перерахував туди приблизно 350 мільйонів гривень. Така ніхіва сума, 350 мільйонів гривень. Одразу хочу сказати, на мене обурились, мені вже телефонували різні там енергетики, різні там поважні персони і запитували, чого ти пишеш заяву в НАБУ. Бо там фігурує прізвище Шурми. Це заступник голови Офісу Президента, який, по суті, ну, вже роки півтора управляє де-факто енергетикою України, приймає практично всі кадрові рішення. Тобто, ну, заважає, ну, по суті, заважає. От створив ситуацію, коли його дуже багато, ефективність там нульова. Так от пояснюю, в чому головна причина скандалу? В тому, що частина цих сонячних станцій належать, ну, саме пану Шурмі через його брата. Брат носить таке ж саме прізвище, знаєте, таке співпадіння, таке випадкове, да? Що от станції сонячні на окупованій території гроші отримують з України і належать вони заступники голови офісу. Далі не хочу ніякої політики. Я не хочу ніяких ТСК, бо я вже не вірю в ці ТСК. Я подивився на Колю цього Тищенка, з його ТСК, з його константами, там, і сумами, які він там в долю хоче, пропонує залізти. Я подивився на ТСК оцього хлопця, як його Гунька. До речі, йому сьогодні продовжили під вартою бути, який перевіряв землі. В результаті його взяли 65 тисяч доларів. Хабар звідти занесли з Академії наук цієї аграрної. І я хочу сказати, що нівельована ця ситуація з тимчасовими спеціальними комісіями і слідчими. Хай НАБУ займається цією ситуацією. Я звернувся до них офіційно. Є якісне журналістське розслідування. Я хочу з'ясувати, чим займаються наші чиновники, чи дійсно вони пов'язані з отакими оборудками, які відбуваються в енергетиці. Чому це дуже важливо? Теза номер два. Сьогодні читаю іншу, дуже негативну новину. «Енергоатом» буде вимагати 35 мільярдів гривень з бюджету, бо, бачите, інакше він не може виконати свою місію і постачати нам електроенергію за оцією низькою ціною. Нагадую, 23 місяці тому підвищили ціну на електроенергію для населення. Вона стала 2 гривні 64 копійки. Ці гроші всі отримує «Енергоатом». Розумієте? От двічі, по суті, справи. І в цій ситуації він не сам просто ці гроші має освоїти, він має ще поділитися з усіма іншими суб'єктами ринку, для того, щоб всі могли готуватися до зими. В результаті, мало того, що ні з ким він не поділився «Енергоатом», і сьогодні дуже багато компаній, і обленерго, і генерації, вони, і «Укренерго», вони волають, їм грошей не вистачає на підготовку до зими. Так мало того, «Енергоатом» заявляє, без 35 мільярдів з держбюджету я не зможу населенню постачати електроенергію за такою ціною. Ну, як на мене, дика ситуація. Так чи інакше, вона безумовно пов'язана з першим фактом. Коли кудись зникають з енергоринку гроші в невідомому напрямку, то в результаті
державна компанія хоче їх отримати з бюджету. З бюджету, в якому ви самі розумієте, що грошей сьогодні наших з вами по суті нема, бо там ці гроші, ну, відсотків 60-70 це ті, що отримуємо ми від донорів і які не дуже в захваті від цього цього. Це другий момент. Третій момент, це безумовно інтерв'ю з президентом на каналі чесних, самих чесних новин «Плюси», у самої чесної, самої просто там чудової, самої суперової, самої об'єктивної ведучої пані Масійчук. Ну, сарказм, ви розумієте мені. Відверто скажу, примусив себе подивитися це інтерв'ю, бо важко, я останнім часом примушую себе слухати тексти Володимира Зеленського. Я не хочу ні в якому разі його критикувати. Він президент легітимний, він верховний головнокомандувач, зрозуміло, яке навантаження на нього, але тим не менш, ну, тексти ці всі, ну, як особливо останній, на мене не вправили, ну, жодного впливу такого якогось там оптимістичного, адекватного, ну, я не, ну, для себе не відчув. Як буде? Ну, поживемо, побачимо. Але в мене складається враження, що замість того, щоб реально оцінювати ситуацію, президент в цьому інтерв'ю проштампованому, коли задавалося питання, зрозуміло, який його офіс саме допоміг пані Масійчук задавати президенту, він спробував сказати те, чого почув, хоче почути народ. Ну, давайте проаналізуємо декілька моментів. Перше. Корупція, да? Ну, зрозуміло, що всім набридла ця корупція. Тільки я задаю зараз питання, що таке корупція? От хто замішаний в корупції? Ну, ви ж розумієте, що корупція – це тоді, коли чиновникам або депутатам від влади, ви розумієте, чому від влади, бо вони ж приймають рішення, да? Коли їм несуть гроші, бо інакше вони не вирішують жодне питання, або просто вимагають за будь-що, за розподіл бюджетних коштів, за призначення на посади, за якісь довідки і так далі, і тому подібне. Тобто, коли ми говоримо про корупцію в країні, то в першу чергу це ознака того, що владні інституції, владні чиновники, владні депутати, вони погрузили в корупцію. Ну, хто заводив цих депутатів 264 в 19-му році Верховної Ради? Я, що лі? Я не заводив, точно. І ви не заводили, мабуть. І вони потрапляли в список, зрозуміло як, або через безпосередньо пана Зеленського, або через його найближче оточення. От і маємо цю корупцію на сьогодні. Добре, президент каже, він хоче боротися з корупцією надзвичайними заходами і оголосити спеціальним законом, що корупція буде прирівнюватися до державної зради під час воєнного стану. Ну добре, ну аплодуємо ми всі. Ви ж теж аплодує. Ура, ура, ми перемогли корупцію. Проголосуємо ми цей закон, я на нього хочу подивитися. Безумовно, ми його проголосуємо, так само, як і будь-яку іншу дурню, яка потрапляє під популістськими гаслами Верховної Ради. Я задаю одне просте питання. Скажіть, будь ласка, Володимир Олександрович, вся ваша команда, а що до того, без цього закону, заважає 4 роки боротися з корупцією? Ну що заважає корупціонерів просто сажати, карати, забирати гроші і так далі і тому подібне? Що конкретно? Покажіть, скажіть мені, щоб я зрозумів. Я ж не випадково почав з того, що я написав в НАБУ заяву про зловживання на енергетичному ринку, яку ведуть саме до Офісу Президента України. Ну що вам заважає відстежити весь цей ланцюг і з'ясувати, був суб'єктивний фактор і конфлікт інтересів з боку працівника, клерка вашого офісу, пана Шурми, чи ні? Так чи ні? Якщо я помилився, я вибачусь. Якщо дійсно це не станції, які сонячні, які належать пану Шурмі та його брату, і вони на законних підставах отримали гроші з енергоринку України, перебуваючи на окупованих територіях, я просто вибачусь. Я скажу, пане президенте, вибачте мене, старого ідіота, маразматика і консерватора. Ну, щось мені здається, що мені не доведеться вибачатись. А от корупція, оце саме те, про що я казав. Корупція – це коли депутати Верховної Ради монобільшості ділять бюджетні гроші виключно під те, що потім родич когось з них або куртки, або яйця постачав за завищеною ціною, або дороги ремонтував, або ще барабани якісь постачав. Ну, ви ж розумієте весь ланцюг.
Ну, куртки з Туреччини пересачалися через компанію, яка була зареєстрована на племінника якогось там, чи брата цього довбаного депутата від «Слуги народу». Ще й покидьок пов'язаний з Богуслаєвим, мерзотою цією російською, розумієте? Від «Слуги народу», розумієте, зрозумієте, будь ласка. От вам і є корупція. От вам відповідь на питання. Тому, будь ласка, пане президенте, якщо ви переконані, що це ваше гасло спрацює і воно переможе корупцію, ну тільки будемо аплодувати. Ну щось в мене є сумнів. Другий момент – це вибори. Безумовно, чесно вам скажу, ситуація патова. Наскільки мені набридла вже і нинішня конструкція владна, ну, починаючи з самої верхівки, ви розумієте, з Офісу Президента, із Кабміну, із монокоаліції. І я, повірте, не тримаючись за мандат, хочу сказати, однозначно треба перезавантажити цю владу в Україні. Як це зробити, поки що не знаю. Апеляція до американського сенатора, дайте нам 5 мільярдів доларів і ми проведемо вибори в Україні, ну це якийсь дитячий лепіт, розумієте? Бо мова точно не в грошах і точно не коштує 5 мільярдів доларів, це астрономічна сума, не коштує вибори в Україні. Тому, чесно вам скажу, не дуже мені подобалося останнє інтерв'ю пана президента. Я розумію, яке величезне навантаження на нього. Я завжди об'єктивно радію і підтримую, коли він досягає успіхів в тому, чим він займається згідно із своїми конституційними обов'язками. Ну, скажімо, його дипломатичні перемовини, які дійсно, якщо вони призведуть до постачання F-16, Данія, Нідерланди, хто там ще здається, Норвегія, да, там, Греція, там, пообіцяли там іншу техніку. Це дуже потужно. Але я сотий раз кажу, що коли, як тільки президент виходить за межі конституційних повноважень і разом із своїм неконституційним офісом починає лізти не в свої справи, а це в першу чергу справи Верховної Ради, це в першу чергу урядові справи, це намагання в ручному режимі рулити цими недоміністрами, розставляючи їм захисників, даючи команди нескінченні через свій офіс недолуги і жулікувати. Система управління повністю ламається, ніякої відповідальності немає, величезні зловживання і неефективність, і дурня відбувається. Яскравий приклад – це енергетика, не випадково, повірте мені, я розбираюся, що там відбувається. І останнє, закінчую на такій ноті, цікавій для мене. Це папа римський, розумієте, дай йому Бог здоров'я в лапках цьому папу римському. Що це він таке сказав, я не знаю. Зараз вже весь Ватикан намагається якось спростувати заяви цього папу, як його там Франциска, чи як, який розповів, які там чудові, яка історична перспектива величезна у матушки Росії, у росіян цих негідників. Але хочу вам сказати чітко і однозначно, такий папа нам не потрібний, такий папа нам не папа точно, пішов він подалі цей папа, і я думаю, відповідні церкви українські, греко-католіці, ну, треба зараз замислюватися, що робити далі, бо дуже дипломатичний коментар Блаженнішого Святослава – це, безумовно, непогано, але те, що устругнув цей Франциск, то це він не папа, вибачте, це російський поп звичайний, отак папа, тому ти нам не папа. Я на цій ноті закінчую. Дякую, спека скоро закінчується, вже не будемо ми по аварійну підтримку до Європи звертатися, будемо готуватися до зими, будемо боротися з нашими труднощами, але всім вже сьогодні зрозуміло. Це не швидка боротьба, цей процес не швидкий. Війна, швидка війна не закінчиться. І нам треба в першу чергу психологічно налаштуватися, привести свою нервову систему, свої голови, свій настрій, привести в нормальну стабільну ситуацію. Нікого не треба обожнювати, не треба ці відосики, шоу і все мінімізуйте, не дивитись цю байду, розумієте, бо вона вас відволікає. В цій ситуації ми всі мусимо стати певною мірою українськими йогами. Да? Українськими йогами. Отак спокійно, монотонно. Ом! І налаштувалися на наш нешвидкий, але наш
Переможний шлях. Україна переможе обов'язково. Всім нам треба дожити, щоб внести свій вклад, внесок і перемогти разом з нашими Збройними силами, максимально їм допомогти і собі так само. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.